Цей будинок звели ще в 1964 році, і відтоді у ньому жодного разу не робили капітального ремонту. І це помітно вже з вулиці. У будинку не залишили жодного цілого ганку. Розбите крильцо, машини розбивають, по-видимому. Це то слава почтампа, чи що. І от все побито, не робиться нічого. А ми, старики, спотикаємося, інваліди. Никому ничего не надо, домоуправлению звонили везде. Никто ничего никак. Попадали. И падали? Да, вот здесь поднимали. Під'їзд виглядає так само, як декорація з фільму жахів. Повсюди плями води, розбиті сходи, вивернуті дроти і гнилі труби. Особливо люди скаржаться на стан труб, які прориває по кілька разів на місяць. І вода затікає в квартири жителів. Якщо виникає проблема з трубами, вода постійно тече і змиває всю побілку і руйнується. Дім, ну, нас. Частина заливає труби. Кожного місяця 2-3 є у нас ця проблема, ми визиваємо аварійну групу, вони приїжджають, ставлять латки і від'їжджають. Ну, труби ви бачите, в якому стані. Клопоту додає і те, що поруч із будинком ледь не по самісіньким ганкам постійно їздять автівки. Місцина тут дуже жвава, кажуть мешканці злощасної будівлі. У нас є нова почта і ресторан. Ресторан у нас есть. Ну вот новая почта, одна машина за другой выгружаются, загружаются. И теперь разбили так дорогу, что ходить больным людям, вы же видите, у нас сколько пенсионеров, все с палочками, и они уже не могут обходить эти ямы. Місцеві оббивають пороги всіх можливих інстанцій, пишуть листи, телефонують, але за їх словами адекватної відповіді жодної. Дзвонила неоднократно на гарячу лінію в Київ. Теперь надо было мне захватить папку со всеми отписками в горы с полком. А они пересылают куда? Сюда, в Дзержинск, в Шевченковский район. А там один ответ. Нет денег в этом году. Так это же не один год. Я понимаю, в этом году обратилась, в этом году нет денег, но мы же обращаемся уже с 13-го года. У голови місцевої дільниці жилкомсервісу своя правда. Вона запевняє, що комунальники роблять все, що можуть, а на більше грошей просто немає. Ми даємо заявку везде, що требується ремонт, но, як ви знаєте, виконується все при наличии фінансування. То, що зависело від нас, оградительні стовбики ми встановили. Вот то, что можно было сделать на данный момент. Вопрос парковки, это вы понимаете, это городские уже службы должны заниматься, и проектом там парковка не предусмотрена. Но дом строился сколько? 50 лет назад, да? Вот тогда еще машин столько не было. Є правда і гарна новина. Ганка обіцяють зробити до кінця року, і фінансування на це вже знайшли. А хто і коли вирішить всі інші питання жителів, не знає ніхто. Андрій Несміян, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.